Дітям можна давати мандарини, апельсини, але бажано не переобтяжувати дитину бананами. І тим людям, у яких не працює підшлункова залоза, цукровий діабет, банани вживати не потрібно. Тому що вживаючи один банан, дитина, а потім нап'ється води або чаю, і їй весь день не хочеться їсти, немає апетиту. Банани обтяжують трохи, там крохмалю багато.